проукраїнських можновладців поповнив ще один вінничанин. Днями Кабінет міністрів звільнив з посади голови Державної архітектурно-будівельної інспекції Анатолія Григора і призначив його звичайним заступником голови Держархбудінспекції. На його місце уряд запросив Максима Мартинюка. Останні три роки він очолював Вінницький департамент архітектури, містобудування та кадастру. Нині його посада в мерії вакантна, а обов'язки виконуватиме до цього його права рука Олександр Рекута. Ірина Коваленко, новини, телеканал «Еверест».